Гвардія наступу. Час повернути своє. Доброго дня. З вами в студії Ірина Герц. Сьогодні ефір для всіх українців, хто прагне якомога швидше викинути російських загарбників з української землі та звільнити усіх наших людей вступати до лав нових підрозділів. Нагадаю, що з лютого Міністерство внутрішніх справ розпочало формування штурмових бригад «Гвардія наступу», частиною яких можуть стати добровольці. І у Долинській громаді розгорнуто активну інформаційну кампанію щодо набору до штурмових бригад з метою пошуку мотивованих людей, які готові добровільно записатися до тієї чи іншої бригади. Це суто добровільний набір, тому рекрутери «Гвардії наступу» за участі представників Долинської міської ради, Калужської райдержадміністрації, Національної поліції та Національної гвардії організовують широкі зустрічі з трудовими колективами підприємств, установ та організацій з метою надання вичерпної інформації щодо конкурсного відбору до штурмових бригад. Сьогодні з нами у студії Долинський міський голова Іван Дирів та представники об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Людь» та Національної гвардії України, які готові відповісти на блок найпоширеніших запитань. Іване Ярославовичу, що таке «Людь»? З лютого місяця у нас у державі йде формування декількох бригад гвардії наступу, нової армії, основним завданням якої буде звільнити нашу державу, звільнити тимчасово окуповані і захоплені території і вигнати взагалі окупанта із нашої землі. З цією метою у різних регіонах України і в нашій громаді, зокрема, проводиться широка інформаційна, агітаційна, просвітницька кампанія. Для чого це потрібно, як має формуватися, що для цього треба, куди йти, де записуватися і так далі. В нас в центрі надання адміністративних послуг є розгорнуті робочі місця, де всі бажаючі, всі добровольці, котрі хочуть приєднатися до гвардії наступу, зможуть отримати всю вичерпну інформацію. Куди звернутись, як заповнити, який конкурсний відбір і так далі, і тому подібне. Ми максимально широко це висвітлюємо через свої ресурси, через офіційний сайт міської ради, через офіційну сторінку міського голови, через групу в Вайбері, в Фейсбуці і через інші можливі засоби донесення інформації, які ми маємо. У який спосіб у Долинській громаді вмотивовані добровольці можуть отримати всю необхідну інформаційну допомогу на підтримку в заповненні заявок? В нас на сайті міської ради є розділ спеціальний, який ми створили, де всі бажаючі можуть задати запитання, які їх турбують. Запитання будуть опрацьовані і надана конкретна вичерпна відповідь щодо, власне, формування і приєднання до цієї гвардії наступу. Іване Ярославовичу, ходять чутки, що в ЦНАП не ходять чоловіки, бо там роздають повістки. Чи справді це так? І чи варто нашим простим людям боятися? Тому що зараз так відбувається, що люди всього бояться. Чуткам вірити, себе не поважати. Так каже народна мудрість. Приходьте в ЦНАП, це не є ніякі роздача повісток чи ще якихось речей. Формування гвардії наступу – це виключно добровільна справа. І інакшого бути не може, тому і боятися не треба. Навпаки, я переконаний, що обов'язок кожного громадянина є захищати свою державу, звільняти її в тому числі. Тому ласкаво просимо. Розкажіть ще також нашим радіослухачам, яка специфіка взаємодії Долинської міської ради та рекрутингової компанії «Гвардія наступу». Міська рада на своєму крайньому засіданні сесії виділила кошти на підтримку, на програму Національної гвардії. Тобто ми виділили як перший транш, там півмільйона гривень для закупівлі необхідного обладнання і всього, що треба буде для Національної гвардії. Це не перший там і не останній платіж. Звичайно, ми максимально будемо підтримуємо і надалі будемо підтримувати і наші Збройні Сили. Будь-які формування, які до нас звернуться, мета яких є звільнити територію нашої держави. Дякую, Іване Ярославовичу. Нагадаю нашим слухачам, щойно ми спілкувалися з Долинським міським головою Іваном Дирівим. Сьогодні говоримо про формування штурмових бригад «Гвардія наступу», про те, як вступити
і як відбуватиметься навчання, які соціальні гарантії та що далі очікує на кандидатів. Поговоримо після невеличкої паузи. Не перемикайтесь, залишайтеся з нами на 106.2 FM. Поговоримо з представниками об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Людь» та Національної гвардії України. Гвардія наступу. Перетвори свою лють на зброю. Продовжуємо наш сьогоднішній ефір. Нагадаю, що з вами в студії Ірина Герц. Сьогодні ми говоримо про формування штурмових бригад «Гвардія наступу». Отже, зараз ми почуємо відповіді на найпоширеніші запитання представниками об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Українська лють» та Національної гвардії України. Скажіть, будь ласка, чи офіційне працевлаштування? Доброго дня, мене звати Анастасія, я є з сектору організації відбору ГУНП Івано-Франківської області. На рахунок офіційного працевлаштування, так, в нас є офіційне працевлаштування в поліції. Чи зараховується цивільний стаж до військового стажу в поліції? Доброго дня, Сергій, представник Національної гвардії України. Так, цивільний стаж, так само Національної гвардії України, зараховується до військового стажу. Чи зберігається посада? Зберігається. Вони можуть йти як по мобілізації, так само за контрактом. І після перемоги можна продовжити службу або повернутися на своє попереднє місце роботи. Чи обов'язково звільнитися з роботи? Ні, не обов'язково. Ми почули вже дуже багато. Скажіть, будь ласка, яка там зарплата? Саме цікаве, що стосується цієї роботи. Мінімальна зарплата в Національної гвардії від 25 тисяч, все так само, як в Національній поліції, залежить від стажу, вислуги років, посади та військового звання. Так, доброго дня, мене звати Роман, старший сержант поліції, окремо штурмова бригада Національної поліції «Людь». Що стосовно зарплати, наразі зарплата в нашому підрозділі від 25 тисяч гривень. Від чого це залежить? І це може бути, наприклад, зарплата більшою? Так, звісно, може бути, залежить від декілька критерій. А саме це, якщо це діючий працівник, це вислуга років, також це звання і також це посада, яку буде займати вже безпосередньо в підрозділі працівник, який у нас буде працювати, відвести службу. Де знаходиться основне місце роботи, ну, тобто місце дислокації? Наразі є декілька місць дислокації. Це залежить від того, в який саме підрозділ нашої бригади попаде той чи інший доброволець. Це може бути «Сафарі», територіальний Київ, це може бути «Одеса», «Цунамі», окремий штурмовий полк, територіально в Одесі знаходиться. І це може бути «Луганськ-1», територіально знаходиться в Дніпропетровську. Найбільш ближче місце дислокації в Західній Україні – це бригада «Червона Калина». Також є ще бригади в Києві дві і в Харкові. Ну, але найбільш комфортно було б для жителів, які проживають на Західній Україні, це в Калинівку, Вінницька область. Чи будуть ротації? Якщо так, то чи можуть вони перебувати вдома до моменту наступного від'їзду? Так, звісно, ротації будуть. Попередньо підрозділ вибуває по бойовому розпорядженню на 2 місяці. Через 2 місяці проходить ротація, вони повертаються назад в свій підрозділ, їм дають біля 10 днів на відпочинок, щоб з'їздити додому, відвідати родичів. Потім вони назад прибувають до свого підрозділу і на своїй вже базі вдосконалюють свої навички. Звісно, що на вихідні, а також, якщо є якісь питання, якісь сімейні причини, може ще якісь особисті причини, завжди можна піти на зустріч, можна взяти рапорт і вирішити якісь свої побутові питання. Чи можна подавати анкету при наявності судимостей в минулому? Ні, не можна. В принципі, так само, як в Національній поліції можна подаватися, але люди, які з судимістю, в основному ми на службу брати не будемо. Що залежить від судимості і чи погашена, чи не погашена судимість? Анкету можна подати, але якщо залежність, які в нього судимості, наприклад, якщо є тяжкі, особливо тяжкі, і чи погашена судимість, це залежить все від цього. Але якщо вони подадуть анкету, ми одразу їх перевіряємо, передивляємося, і тоді, на жаль, якщо є судимість така, то може мусимо відмовляти. Є такі люди, які ніколи не займалися спортом, і я не впевнена, що, наприклад, вони всі можуть вкластися в нормативи при здачі ФІЗО. Чи варто взагалі пробувати? Так, звичайно, варто спробувати. В нас йде індивідуальний підхід до кожного, хто кандидат, який виявить бажання проходити службу в даному, в тому чи іншому підрозділі гвардії наступу. Саме основне це, щоб стан здоров'я дозволяв проходити службу, а фізичну підготовку можна підтягнути під час проходження служби.
У нас з розумінням відноситься до кожного кандидата і вже індивідуально буде дивитися по його морально-ділових якостях і стану фізичної, взагалі фізичної витривалості. Що ж, дякуємо за відповіді. Ми перериваємося на невеличку паузу. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про формування штурмових бригад «Гвардія наступу», тому не ходіть по інших радіостанціях, попереду найцікавіше. «Гвардія наступу. Час повернути своє». Повертаємося в наш ефір, і сьогодні у нас дуже така актуальна розмова про формування штурмових бригад «Гвардія наступу». І сьогодні представники об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Українська людь» та Національної гвардії України продовжують давати відповіді на найпоширеніші запитання. Це, напевно, буде хвилювати багатьох. Що буде, коли закінчиться війна? Звільнення з цієї посади? Ні, ніякого разі. Наш підрозділ буде існувати і надалі. Потрібно розуміти, що після закінчення війни на деокупованих територіях ще буде дуже багато роботи. Насамперед, це як і несення служби на блокпостах, як і патрулювання цих територій, так і стабілізаційні заходи. Тому підрозділ буде продовжувати нести свою службу і відповідно виконувати ті завдання, які буде нас покладені вищим керівництвом. Чи можна подати анкету в лють, якщо вже служиш в ЗСУ? Анкету вони можуть подати, але немає такого механізму переведення із ЗСУ до нас. На жаль, не можуть. Скільки часу приблизно триває конкурсний відбір з моменту подачі анкети до зарахування в органи Нацполіції? До 2 тижнів. Тобто все залежить від того, як швидко пройдете медичну комісію. Медична комісія старається надавати всі дуже швидко, для того, щоб в людей не відпало бажання проходити службу, пару днів і збирається кількість кандидатів. Везуть нас є або в Золочеві, військовий госпіталь. Там збирають особовий склад, який виявив бажання вступити в ту чи іншу бригаду. І всіх везуть в госпіталь для того, щоб якнайшвидше пройти військову лікарську комісію. Якщо ми вже пішли сюди працювати, чи буде проводитися навчання? Якщо так, скажіть, будь ласка, скільки часу це буде? Спочатку кандидати, які успішно пройшли відбір, вони потрапляють на 2 неділі на первинну підготовку, де будуть проходити інтенсивну фізичну підготовку. Потім вони будуть направлені безпосередньо уже до своїх підрозділів на бойове злагодження, де вони будуть проводити підготовку вже в складі свого підрозділу. Відповідно, буде їм вже запропонована та чи інша посада, та чи інша спеціальність. І потім уже в складі свого підрозділу вони видвинуться на сумісні навчання, де вже будуть витачувати свої тактичні навички, навчатися вже тактиці ведення бою та інше. Є різні ступені інвалідності, при яких людина не йде воювати. Якщо є 3-я група інвалідності, вона ж робоча? В поліції людина, яка має 3-ю групу інвалідності, не може працювати. На жаль, у нас не прийнято так. Нацгвардії так само, як і Національної поліції, з 3-ю групою інвалідності, на жаль, люди не будуть призиватися, нам треба повністю здорові люди. Людь – така от дуже горда і сильна назва. Чим людь краще ЗСУ? Я думаю, що не варто порівнювати наш підрозділ з Збройними силами України. Всі ми прагнемо до перемоги і всі ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб скоріше закінчити цю війну. Цікаво буде запитання для наших долинян. Чи можна з підрозділу «Людь» перевестися в звичайний підрозділ, наприклад, в наше місто Долину? По законодавству це можливо, але це все на розгляді керівництва. Залежить все від оперативної установки на лінії фронту. Я ще хочу вас запитати, якщо, наприклад, людина добре вміє ремонтувати машину, чи, наприклад, добре розбирається в комп'ютерній техніці, чи ще якісь особливі навики керування дроном, чи там фото-відеовміння, чи добре володіння іноземними мовами, чи є ймовірність того, що ці вміння будуть враховані при виборі посади? Так, звісно, це береться до уваги. Безпосередньо, якщо в людини, у кандидата є якісь навички, в тому чи в іншому напрямку, це все буде враховуватись і буде даватись максимум змоги йому себе реалізувати саме в цьому напрямку. Саме так, тобто від освіти, навичок, вмінь, мотивації людини, тобто будуть запропоновані відповідні посади. Ви потрапите, тобто, на посаду, на якій ви будете отримувати максимальну віддачу, служачи в нашому підрозділі. Коли подав анкету «Люті», фактично береш участь у конкурсі, то військкомант уже не забере на службу? Якщо ви проходите відбір і вам вручили повістку, ви можете далі продовжити відбір, після чого, як вас приймуть до лав
однієї з бригад гвардії наступу. Просто з відділу кадрів дадуть папірець, що ви дійсно проходите службу, відправляєте його на військкомат. В даному випадку питання закриється. Дивіться, тут, як то кажуть, застосовується індивідуальний підхід. Людина каже про те, що вона подала анкету, що вона збирається йти в цей підрозділ. За бажанням воєнкомат може перевірити цю інформацію. Якщо вони бачать, що так, дійсно, людина прагне йти саме в цей підрозділ, вони не будуть перешкоджати і не будуть йому якимось чином заважати в цьому напрямку. Дякую всім за розгорнуті відповіді на запитання. Хочу сказати, що це дуже і дуже актуальна розмова, яка буде точно всім потрібною. Це, нагадаю, добровільний набір, а не мобілізація. Сьогодні представники Національної поліції України, Національної гвардії детальніше роз'яснювали про компанію рекрутингу «Гвардія наступу». Компанія спрямована винятково на найм вмотивованих людей. Створення нових бригад відбувається винятково з добровольців. Їм пропонують конкретні і дуже гідні умови служби, можливість отримати професію і досвід, конкретну оплату праці. Якщо вас це зацікавило, звертайтеся щодня з 9 до 19 години за адресою місто Долина, вулиця Грушевського, 18. Нагадаю, що також свої власні запитання, які у вас виникли, ви можете задавати, зайшовши на офіційну сторінку Долинської міської ради у буковому там меню «Відкрити вкладення». Національна компанія рекрутингу «Нацгвардія», де ви зможете ставити питання або почитати новини щодо цієї теми. Відповіді на всі інші запитання ми почуємо у наступних наших ефірах. Нагадаю, що з вами в студії працювала Ірина Герц. І Україна готується остаточно вигнати окупантів зі своєї території. Готується ретельно. І для виконання цього наскладного завдання нам потрібно постійно посилювати наші спроможності. Ви слухаєте радіо «Хвиля Гір». Не ходіть по інших радіостанціях. Гвардія наступу. Перетвори свою лють на зброю.